хочу подякувати організаторам такого великого заходу, бо насправді на сьогоднішній час професійна освіта є актуальною не тільки для Тернопільської області, а взагалі для усієї України. Печати ручку, от таке місце. Ну, а оформлювач? Фігурки і обмотування ниткою кольору, шоколадкою. Це перший міжрайонний форум в місті Чортків. Потім у нас буде перший міжрайонний форум в Бережанах, потім перший міжрайонний форум в Кременці. І Огроменіч, великий-великий буде форум, який буде вже заключною частиною саме якраз від цього формату. Це буде другий регіональний кар'єрний форум, який ми будемо проводити в місті Тернопіль. Бомбовий помпезний форум. Ми сьогодні хочемо показати тим молодим людям, молоді і тим людям, які сьогодні десь не прийшли там чи не приходять з якихось причин службу зайнятості, щоб вони побачили тут, що сьогодні це не є кінець світу, що сьогодні і на нашому ринку є заробітні офіційні плани.